«Мелодія осені із хризантем». У Києві на співочому полі відкрили виставку квітів. Одна з композицій може потрапити до Книги рекордів України. На її створення пішло 15 тисяч хризантем. Помилуватися осінніми квітами вже прийшли перші відвідувачі. Я кожен рік приїжджаю сюди. Цього року вже дуже красиво. Солом'янський, цей Печерський район, Голосіївські райони дуже красиві. Я сама з Дарниці, ну Дарницький район так собі. Ну, а цих три райони мені дуже сподобалося. Дуже сподобалась композиція, надзвичайна гармонія кольорів, яскраво, хочеться жити, життєво. Всіх запрошую, киян.